Вітаю, 11 в Україні. Традиційно ці порі новини на телеканалі «Київ». У студії працює Олександра Роздорожна. ЦВК опрацювала вже понад 98% протоколів. Лідери першого туру президентських виборів не змінилися. Це Володимир Зеленський і Петро Порошенко. Подробиці станом на цю хвилину знає Ірина Лавренюк. Вона продовжує стежити за засіданням ЦВК. Іро, вітаю ще раз. Які новини є на цю годину? Саш, вітаю ще раз. Що справді ми продовжуємо слідкувати за роботою Центральної виборчої комісії. Наразі більше ніж 98% вже опрацьовано. Якщо бути точними, то 98,21%. Також наразі оголошена перерва у безперервному засіданні Центральної виборчої комісії з приводу прийняття протоколів від ОВК з мокрими печатками. І вже прийняли 5 протоколів з мокрими печатками від таких територіальних виборчих округів, як місто Золочів, Харківська область, місто Щастя, Луганська область, СМТ Очеретяне, Донецької області, місто Карлівка, Полтавської області та місто Одеса. Якщо бути точними, за кого ж проголосували виборці саме в цих районах, Луганськ, Донецьк, там лідером є Юрій Бойко, а вже у Харківській, Полтавській та у місті Одеса там найбільше проголосували за Володимира Зеленського. Що ж, наразі така інформація. Я хочу нагадати, що поки що на цю хвилину, на 11-ту, загалом Центральна виборча комісія прийняла 8 протоколів з мокрими печатками. Ось така інформація. Ми продовжуємо слідкувати за роботою ЦВК. Наразі, Саш, тобі слово. Іро, дякую тобі за свіжі дані. Ірина Лавренюк продовжує стежити за роботою ЦВК. Нагадаю, Центр виборчком порахував усі закордонні бюлетені зі 101 дільниці. Всього в голосуванні за кордоном взяли участь понад 55 тисяч українців. За остаточними результатами першого туру виборів на закордонних дільницях переміг чинний президент України Петро Порошенко. Він отримав більше 38% голосів. На другому місці Володимир Зеленський. Також у п'ятірку увійшли Анатолій Гриценко, Ігор Смішко та Руслан Кошулинський. Посли країн Великої Сімки привітали попередні висновки місії міжнародних спостерігачів ОБСЄ про проведення першого туру президентських виборів в Україні. У заяві йдеться, що вибори президента відбулись в конкурентній боротьбі та в основному у мирній і безпечній атмосфері. Схвальну оцінку висловили і в ЄС, де також позитивно відмітили широкий вибір серед кандидатів, високу явку і повагу до фундаментальних свобод. Водночас були і недоліки, зокрема, зловживання державними ресурсами та купівля голосів – упередженість ЗМІ під час висвітлення виборчої кампанії, відсутніх справжніх політичних дебатів між кандидатами. Євросоюз сподівається на проведення вільних і чесних виборів президента України у другому турі. На Донбасі минулої доби сталося 18 ворожих обстрілів, троє наших захисників отримали поранення. Під мінометний вогонь потрапили наші позиції біля Кримського, Новолуганська, Золотого 4 і Зайцевого. Також ворог застосував гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. На обстріли об'єднані сили давали адекватну відповідь, знищивши 2 та поранивши 6 окупантів. Також підірвали бойову машину піхоти. Спочатку цієї доби бойовики із мінометів обстріляли наших захисників в районі Верхньотурецького. До порту Одеси увійшли військові кораблі НАТО, фрегат «Торонто» Королівських військово-морських сил Канади та іспанський фрегат «Санта-Марія». Ці кораблі патрулюють у Середземному морі, а до Одеси вони прибули із дружнім візитом на відпочинок. Після цього кораблі НАТО проведуть багатонаціональні тренування «ПАСЕКС» спільно з українським флотом. Екіпажі кораблів братимуть участь у навчаннях із тактичного маневрування, зв'язку, висвітлення цивільного судноплавства та протиповітряної оборони. 2 мікроавтобуси і маршрутка потрапили у смертельну аварію. ДТП сталося біля села Удобне на трасі Одеса-Рені. За повідомленням поліції Одеської області, вантажний автомобіль «Форд» та маршрутка із пасажирами їхали в напрямку Одеси. На зустріч рухалась вантажівка «Мерседес». Водій не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з автомобілем «Форд». Внаслідок аварії водій «Форду» загинув на місці. Іншого водія із тілесними ушкодженнями госпіталізували. Маршрутка отримала механічні ушкодження. На щастя, пасажири не постраждали. У Києві на Харківському шосе спалахнула пожежа. Як повідомляє ресурс, Київ-оперативний, палає бізнес-центр поблизу станції метро Бориспільська. На світлинах видно, що вогонь охопив значну площу приміщення. На місці працювали кілька пожежних машин. Наразі займання вже загасили.
По 1700 гривень на третю і кожну наступну дитину. В Україні стартує нова соціальна програма підтримки багатодітних сімей, яка передбачає виплату щомісячної фінансової допомоги до досягнення дитиною 6-річного віку. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Павло Розенко. Він наголосив, що близько 2,5 мільярдів гривень, необхідних для реалізації програми, закладені в державному бюджеті. А завдання місцевих органів влади – забезпечити вчасну виплату цих коштів. Для того, щоб оформити допомогу на дитину, мамі або татові треба звернутися у найближче відділення соціального захисту, написати заяву. Із собою потрібно мати оригінал та копію посвідчення багатодітної сім'ї, а також свідоцтва про народження дітей. Довіряю, але перевіряю. У парку імені Тараса Шевченка святкують Міжнародний день перевірки фактів. Там працює наша Катерина Бенько, готова поділитися з нами подробицями. Катю, привіт! Чи багато людей зібралося і що розказують організатори? Вітаю, студія. Ми перебуваємо в парку Шевченка. Так, тут дійсно зібралося багато людей. Усім їм роздають ось такі газети до дня перевірки фактів, до міжнародного дня, де, власне, є факти, які достовірні, і також зазначені, власне, ті факти, яким люди які люди повинні перевіряти. І поряд зі мною перебуває організатор Максим Скубенко, який може розповісти про мету акції, власне, що, чому вона присвячена. Максиме, то яка ж мета акції? Ми хочемо, щоб в людей розвивалося критичне мислення, щоб вони навчилися перевіряти інформацію, факти, цифри і не вірили всьому, що їм кажуть, або всьому, що вони бачать на телеканалах, в ефірах, в газетах і тому подібне. Які факти спростовують, якщо коротко? Якщо коротко, в даній газеті, наприклад, це і про реформу газу, і про медицину, і про те, що в Україні скорочується населення через те, що менше хліба їдять, як не абсурдно це звучить. Дякую, Максиме. А так, я хочу сказати, що тут проходять такі тести, певні міні-конкурси на знання людьми, українцями певних фактів. Якщо людина вгадує, їй видають спеціальну наклейку. І взагалі це все дуже цікаво. На цьому у мене все. Студія. Катю, дякую тобі за інформацію. Це була Катерина Бенько із парку Шевченка, де у ці хвилини відзначають Міжнародний день перевірки фактів. Такі новини маємо на цю годину. Більше про найважливіше не пропустіть у випуску СТН о 13:00. До зустрічі!